Електронна версія журналу «Житомирщина педагогічна» буде розміщуватись на сайті нашого інституту, починаючи з березня 2016 року. Тематика залишиться, тобто на, ну, так би мовити, електронних сторінках цього видання педагоги області зможуть побачити досягнення педагогічної науки, методичний супровід освіти, освітні технології новітні, методичні різні добірочки, а також методичні поради для педагогів. Формат буде відкритий, тобто кожен із бажаючих, хто матиме певний матеріал, зможе його надсилати до редколегії, і за умови того, що цей матеріал буде актуальним, він буде розміщуватись у електронній версії журналу. Редколегія не відмовляється від випуску друкованого видання «Педагогічна Житомирщина». Він буде змінить свою періодичність, буде виходити одного разу на рік, на початку навчального року, і розміщувати методичні поради, методичні рекомендації щодо викладання окремих предметів навчально-виховного процесу.